Абітурієнти мали змогу дистанційно об 11:00 зайти в свої особисті кабінети. Звідти завантажити зошити і бланки відповідей та скласти тестування. Аби отримати результати пробного ЗНО, майбутні вступники мають надіслати свої відповіді до регіональних центрів якості освіти до 19 червня. Нагадаю, скасували проведення пробного ЗНО у закладах освіти через зростання кількості хворих на коронавірусну інфекцію в країні. Рішення уряд ухвалив 12 червня. Сьогодні це українська мова та література, 17 числа – це інші предмети, на які вони реєструвались. Тобто вони можуть теж 17 числа вже можуть так само за таким же алгоритмом завантажити свої зошити з тих предметів, на які реєструвались, бланки відповідей. І до 19-го теж до 18-ї години сервіс результатів він буде відкритий, можна буде завантажити свої результати. Наш пункт тестування, ми от 15-го числа в нас було готово 18 аудиторій, тобто 270 учасників ми були готові прийняти, і всі заходи безпеки у нас були визначені. Тому тут ми були, як кажуть, до такої ситуації готові, однак задля того, щоб запобігти поширенню коронавірусної інфекції, проводять його в онлайні. Приймати абітурієнтів для складання пробного ЗНО були готові і у Запорізькій політехніці. Для цього аудиторії підготували за усіма санітарними нормами. Ми в п'ятницю майже підготували пункт тестування, нам залишалося тільки наклеїти наліпки необхідні для проведення тестування, тому ми в п'ятницю вже були готові на 90%. І тому для нас це був сюрприз. Наш пункт розрахований на 180 дітей, у нас 12 аудиторій. Ми виконали всі умови санітарного лікаря, ми підготували правильну відстань 1,20 м, ми підготували всі необхідні дезінфекційні засоби, в нас є мило, в нас є рушники. Ну, тобто ми були готові до проведення і, в принципі, ми готові до основної сесії з урахуванням епідемситуації, аби була відстань, аби були всі можливі наявні умови щодо безпеки дітей. Основна ж сесія ЗНО запланована у період з 25 червня по 17 липня у звичайному режимі.